Може? Угу. Душа любима, я тебе сказал, как буду снимать звезды с неба, так буду и зробити. Класс! Ну, в принципе, далеко и не видно. Ну, снимай. Я снимаю. Вот. Я краще тебя буду снимать. Все за тебе, любима. Еще чуть-чуть. Все. Это звездочки с неба. И там еще месяц. Ева, любима за тебе. Да. Приезжаю. Я розбираю одну. О, як мило. Дорога Вікторія. Клас. И второе. Кайф. Третью тоже. Класс. Но зачем само звездочки? И месяц тоже. Месяц тоже. Ева прийде полако і місяць. Сьогодні буде темно небо, а завтра їх ми будемо вертати назад. Ми будемо і за сьогодні повзувати. Місяць. Ну, місяць. Хтось сказав, що місяць з неба не дістають. А мій любимий дістає. Ну, завтра будемо лишати, як небо не буде темно. Клас. А наш металик ще летить. Ну що, мало? Кошеня, я тебе дуже обожаю. Я тебе і дуже люблю. Ну що, порвалося чи ти порвав? Я порвав случайно ножем. Угу. Головну нитку. Угу. Ну. Добре, що добре. Подивився на время рано.
Да, может, и завяжу. Ну, и добре. Связал? Да. О, умничка. Ти пускаєш більше, так? Да? Не, намотаємо. Ага, вже цей назад. Так. Да. Це Влад зняв зірочки. Місяць. А тепер метелика треба зняти з небес. Бо йому там вже холодно. О, клас! О! Как красуня. Хоп. Yes. Все? Чеше скажи. Так, все. Пока. Пока.